годинами розмовляємо один з одним. І здебільшого не під час особистої зустрічі, а за допомогою мобільного телефону. Хто б міг подумати, що перше використання радіозв'язку припадає ще на 1921 рік. Більше 90 років зв'язок розвивався і удосконалювався. Саме тому ми можемо бачити такий звичний для нас телефон. Та що й казати, зараз ми вже не уявляємо без нього життя. Адже як зручно залишатись на зв'язку будь-де й будь-коли. Мобильная связь на данный момент это для нас все, с ней все связано, без нее мы просто не представляем жизни, наверное, уже. Когда сплю по утрам очень рано, кто-то звонит, тогда мешает, а так, в принципе, только помогает. Сьогодні тут, на фестивальному причалі, одна з найбільших компаній мобільного зв'язку святкує своє 20-річчя. Організатори обіцяють, що такого шоу Дніпропетровськ ще не бачив. На святкування зібралось майже все місто. Та й не дивно, адже організатори підготували багато цікавого. Тут були виступи музичних гуртів, конкурси та навіть світлове шоу. Також цікавинкою стала справжня повітряна куля, яка протягом всього шоу височила над фестивальним причалом. Жителі міста дуже вдячні організаторам, бо вважають: потрібно розважатися, і це дуже гарно, що МТС проводить таку акцію сьогодні. Юлія Жиленко, Євгеній Лопатніченко, події Город ТВ.